Війна забирає найкращих. На алеї героїв у Рівному попрощалися із молодим військовим ЗСУ Олександром Тарасюком. 26-річний старший лейтенант загинув під час виконання своїх обов'язків у місті Очаків Миколаївської області. Захисника провели в останню путь родичі, друзі та знайомі. Найрідніші загиблого не могли стримати сліз. Оплакували могилу та засипали її квітами. Хочеться віддати шану і подяку для чергового героя нашого міста, який віддав своє життя за нашу незалежність. Це військовий, який в перший день війни, фактично під час перших годин збройної агресії Російської Федерації, загинув, захищаючи нашу країну. Тіло військового тривалий час не могли вивести із зони бойових дій через постійні обстріли. Особу загиблого встановили лише після процедури ДНК-опізнання тіла. Через це героя поховали у закритій труні. У пам'яті знайомих Олександр назавжди залишився світлою та шляхетною людиною. По татовим стопам пішов військовим і в елітному підрозділі служив. Країна втратила молоду людину, яка була до останнього подиху українцем, який йшов до перемоги і дійшов би до неї. Найтяжче втрату Олександра перенесла його матір. Жінку намагалися заспокоїти військові та родичі. Полеглого бійця присутні вшанували хвилиною мовчання, а духовий оркестр зіграв гімн України як символ незламного духу наших героїв. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.